Можна сміливо назвати цей саміт не 17-м, а першим самітом. Першим самітом у новій Україні, в іншій країні, яка віддала своє життя і бореться зараз за свою незалежність, за своє європейське майбутнє, за наші спільні цінності і за безпеку в Європейському Союзі і в Україні в цілому також. І саме тому на нас всіх лежить історична місія, історична відповідальність за майбутнє України і за наше спільне майбутнє разом з Європейським Союзом. Ми в минулому році підписали угоду про асоціацію і угоду про всеохоплюючу і повноцінну зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Після наших перемовин, думаю, що ні у кого не виникає жодного сумніву, що з 1 січня 2016 року угода про всеохоплюючу і повноцінну зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом буде працювати. Жодних відкладань, а тим більше, жодних прав, чи то Москви, чи будь-кого іншого, як на відкладання цієї угоди, так і на зміну тексту цієї угоди. Це наше суверенне право між Україною і Європейським Союзом.